Потужні зливи затопили надії на хороший урожай. Овочі, фрукти і зернові вродили нижче очікуваного рівня. Про подорожчання поки що ніхто вголос не говорить. Всі чекають осені, щоб подивитися, скільки зберуть. Валентина Доброта докладно. У вітчизняних аграріїв є один постійний ворог – погода. Урожай, якщо не висохне, то вимокне. І так з року в рік. В агрофірми Миколи Винника серед літа посів на 6 гектарів столового буряку довелося 3 дні тому пересіяти. Фактично достиглі корнеплоди побило градом. Отут сплошний льод лежав. З криші корівника нападала така куча сантиметрів 30. На плантаціях з огірками вже й шпалери знімають. Збирати нічого, власне, як і на помідорах. Та який урожай? Він все вже. Ось, бачите. Ті, що це, вони весь побиті, нема такого пересічного. Через дощі постраждали зернові. Урожай очікують і менше, і гіршої якості. Але урядники заспокоюють, хліб буде. То ми десь називаємо 42. Це хороший, добротний валове виробництво зерна в Україні, дивлячись на цей рік і так далі. За якість треба буде боротися пшениці, бо там, де багато води, вимивак лійковіну. Зараз бачимо, що вимиває. На дослідній ділянці Інституту картоплярства позаплановий збір урожаю. Ну от оце тут пів кілограма буде. Плоди один в один, але ці ґрунти бачили достатньо і сонця, і дощу. Нарешті території країни такого урожаю чекати не випадає. Урожайність, відповідно, буде нижча наполовину, чим очікувалося. На Західній Україні, оговтавшись від злив, люди взялися пересаджувати городи. Те, що посадили навесні, затопило 30-сантиметровим шаром води. Там, де не довелось пересаджувати, але добряче позаливало, варто очікувати овочевих болячок. Насамперед – фітофторозу. Якщо не проводити обробок, то вона знищити посіви може буквально за тиждень-полтора. На урожай фруктів і ягід теж прогнози поки що невтішні. Під Києвом град навіть кущі малини під корінь обламав, абрикоси, сливи пообсипалися. Яблука ще на дереві, але це до часу. Це 90% відпаде, бо воно загнилося, воно вже не це. Якщо 10% залишиться, буде сокове, що таке сокове. Як курчат восени рахують, так і урожай. За місяць-два вже будемо точно знати, чиї харчі споживатимемо – вітчизняні чи закордонні, і за якою ціною. Валентина Доброта, Валерій Сетюк, ТСН 1+1.